24-му продовжує програма «Часопис», де ми висвітлюємо найважливіші події, які сталися у нашій країні протягом цього дня. Мене звати Анна Тішко, і ми розпочинаємо. 7.00, доба на Донбасі. Окупаційні підрозділи на Донбасі активно поповнюються снайперськими групами, повідомляють в управлінні розвідки. До лав збройних формувань зараховують тих, хто пройшов вишкіл у центрах спецпідготовки російського південного округу. Їх маскують під цивільних осіб уздовж лінії розмежування, вони пересуваються на цивільних автівках, кажуть розвідники. За минулу добу на Донбасі поранили двох українських бійців. Ворог відкривав вогонь 10 разів. Гатили з мінометів, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Вчора російсько-окупаційні війська випустили по нашим позиціям 44 міни різних калібрів та здійснили 8 пострілів з артилерії 122-го калібру. Ці обстріли противник супроводжував вогнем з АГС та великокаліберних кулеметів. 7.40, пориви труб. Черговий прорив труби у столиці. Цієї ночі окропом залило вулиці поблизу Повітрофлотського проспекту. Густий пар розповсюдився дворами. На місце інциденту одразу прибули комунальники. Втім, пояснювати причини аварії відмовилися. На місці працювала спецтехніка. Вже за кілька годин проблему ліквідували. Воду відкачували насосами. Нагадаю, 13 січня прорив тепломережі стався біля торгівельного центру Ocean Plaza. Опіки отримало 10 людей. Причина аварії – застарілі комунікації, які не витримали навантаження. Нині за фактом аварії відкрили кримінальне провадження. 9.05. Смертельна автодроща. У Львівській області рейсовий автобус насмерть збив пішохода. Про це повідомила прес-служба департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОДА. Водій рейсового автобуса збив мешканця села Тарасівка Пустомитківського району 1987 року народження. Пішохід від отриманих травм загинув на місці події. Обставини наразі встановлюють. 9.40. Спалах пневмонії. Вбивча пневмонія, грип та ускладнення, після нього запалення забирають життя українців. За два тижні Нового року на Тернопілі померло від пневмонії троє людей. У терапії перебуває 33 хворих на пневмонію. Перший померлий цьогоріч від пневмонії отримав її як ускладнення після грипу. Крім цього, чоловік перебував у так званій групі ризику, мав слабкий імунітет та хронічні хвороби. У нас є пацієнти зараз, які знаходяться з пневмоніями. Це бактерійні пневмонії. Одна пацієнтка переведена з реанімаційного відділення, який встановлено діагноз вірусно-бактерійної пневмонії. Але вже на тому етапі зрозуміло, що вона є безпечною. Ті випадки, які в нас є смерті, це три випадки є від пневмонії, але жоден із них не було підтверджено лабораторно. Тому що пацієнти звернулися в пізній термін від початку захворювання. Якщо є вчасно звертатися, шанс є більше, ніж займатися самолікуванням. 9.50 – нова вартість проїзду. У Львові подорожчав проїзд у трамваях і тролейбусах. Про це повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Одна поїздка коштуватиме 6 гривень або 3 для пільговиків. Якщо ж купувати квиток у водія, то він обійдеться у 7 або 3,5 гривні відповідно. Перевозити габаритний багаж можна буде за 7 гривень, а проїзний на місяць обійдеться у 160 гривень. Окрім того, можна придбати туристичного проїзного за 15 гривень, який дає право на необмежену кількість поїздок протягом доби. Або ж за 40 гривень, який діятиме 3 дні. 10.10. Ремонт після прориву труби. «Київтеплоенерго» завершили ліквідацію пошкодження турбопроводу біля ТРЦ «Ocean Plaza». Про це повідомили у відомстві. Комунальники замінили всю ділянку пошкодженого турбопроводу довжиною 23 метри на проїжджій частині. Сьогодні розпочали роботи з відновлення асфальтного покриття. 10.30 – нові правила місцевих виборів. Застава для кандидатів на місцевих виборах, відповідно до нового виборчого кодексу, зросла в десятки разів. Про це розповіли аналітики громадського руху «Чесно». Найбільше доведеться заплатити претендентам на крісло столичного голови – 4 мільйони гривень. Серед міст із найвищими сумами застав для їхнього очільника також Дніпро, Харків та Одеса.
За підрахунками експертів, партіям, які висуватимуть своїх кандидатів на посади міських голів та депутатів міських рад по всій країні, доведеться заплатити понад 80 мільйонів іще на етапі реєстрації. Нагадаю, місцеві вибори планують провести у жовтні цьогоріч. Свідомо була змінена формула розрахунку застави. І якщо раніше вона розраховувалася 4 мінімальні зарплати на кожні 100 тисяч виборців, то в кодексі цю норму змінили 4 мінімальні заробітні плати на 10 тисяч виборців. Формула збільшує суму застави в 10 разів, і потім розмір мінімальної зарплати ще в 4 рази. 11.00 – загоряння школи. У місті Кілія Одеської області сталося займання в електрощитовій школі номер 4. Про це повідомив голова райради Кілії Павло Боченко у Фейсбукові. Дітей евакуювали, загоряння локалізували. Постраждалих немає. Приміщення електрощитової розташоване не в самій школі, а у прибудові, яка примикає до школи. Боченко зазначив, що за фактом події проведуть службове розслідування. Наслідки усунуть максимально швидко. 11.30. Кадрові призначення. Олександр Новіков – новий голова Національного агентства запобігання корупції. Таке рішення ухвалили на засіданні Кабінету міністрів. Новіков має вищу юридичну освіту, працював у органах прокуратури понад 10 років. Як зазначив прем'єр-міністр Олексій Гончарук, перед новим керівником стоїть важливе завдання – забезпечити відкритість і прозорість органу, а головне – показати конкретні результати знищення корупції. Сам же новопризначений голова НАСК одразу окреслив головні цілі агентства. Роль НАЗК я бачу в першу чергу, я казав це під час конкурсу, як органу, який унеможливить дійсно перебування на державній службі за рахунок використання тих інструментів, які надає НАЗК закон, унеможливить перебування на державній службі осіб, які використовують у своїй діяльності корупційні практики, які незаконно збагачуються. 12.05. Трудове рабство. Били та залякували. У Житомирській області затримали групу з 4 осіб, які відібрали документи і експлуатували людей на будівництвах і ріжних роботах. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. У ході обшуків правоохоронці виявили приміщення, в якому утримували полонених. У ньому знайшли вогнепальну зброю, боєприпаси і вибухівку. Наразі фігурантам злочину повідомили про підозру. Слідчі дії тривають. 12.15. Державна підтримка. Уряд протягом тижня виплатить родинам 11 жертв авіатрощі в Ірані по 200 тисяч гривень допомоги. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Кабміну. Гроші на це виплати візьмуть з резервного фонду, поточнив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Обіцяв також контролювати своєчасність страхових виплат відповідно до Монреальської конвенції. Йдеться приблизно про 345 тисяч доларів для кожної сім'ї. Ще українські дипломати вже працюють, аби домогтися компенсації від іранської сторони, додав прем'єр. 12.30. Справа вбивства Соболєва. Вбивство трирічного Олександра Соболєва розслідуватимуть у головній слідчій управі. Про це розповіли батьки хлопчика на прес-конференції. Сподіваються, це пришвидшить розслідування, яке з їхніх слів затягнулося. Нарікають на те, що замовника і досі не затримали. Хоча одразу ж після трагедії надали правоохоронцям список людей, які можуть бути причетними до злочину. Також заявили, за інформацією про замах на їхню родину, готові платити. Нагадаємо, 1 грудня у Києві на розі вулиці Льва Толстого і Тарасівської обстріляли автомобіль депутата Київської облради та бізнесовця Владислава Соболєва, внаслідок чого загинув його син. Раніше затримали виконавців убивства, вони під вартою. Якщо хтось нам предоставить інформацію, подтверждающую заказчика, опять же, мы с женой приняли решение, мы готовы выплатить вознаграждение в размере 2 миллионов гривен. Если это будет полиция, я при всех говорю, мы готовы эти 2 миллиона гривен на технические средства.
13.00 – мовлення на окупованих територіях. За останні 4 роки в середньому вдвічі збільшилася кількість населення на Донбасі, для якого доступне українське радіо і телебачення. Значно розширився доступ до нього і для громадян Півдня, Херсонщини та Криму. Про це поінформувала заступниця голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Уляна Фещук на прес-конференції. Вона зазначила, що по Донецькій області середній показник збільшився у 1,5-2,5 рази. Також вона додала, що на півдні Херсонської області та в Криму також суттєво збільшилося охоплення населення українським сигналом. Перед комісією постала велика задача побудувати нові щогли для того, щоб забезпечити можливість мовлення українських мовників на цих територіях. Мені видається, що на сьогоднішній день мовлення забезпечено, наскільки це було можливо. 13.10 – пенсійний вік. На півроку пізніше. З 1 квітня 2020 року пенсійний вік для жінок становитиме 59,5 років. Про це повідомляє прес-служба Пенсійного фонду України. Від квітня 2021 року пенсійний вік для жінок планують збільшити до 60 років. У фонді додали, що починаючи від 1 січня 2028 року пенсію можуть призначити незалежно від віку, якщо людина має 40 і більше календарних років страхового стажу. 13.35 – ремонт доріг. В уряді обіцяють відремонтувати 4 тисячі кілометрів доріг. Про це повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. За його словами, Кабмін ухвалив стратегію щодо ремонту доріг на 2020 рік. Цьогоріч у дорожньому фонді заклали понад 66 мільярдів гривень. З них 20,5 мільярдів – це гроші міжнародних організацій. 14.00 – акція профспілок. Не реформа, а урізання прав. Представники профспілок з усієї країни вийшли на Майдан Незалежності, аби висловити незгоду щодо змін до закону про працю. Мітингарі обурені, що народні депутати не долучили їх до розробки документа. Після акції у центрі столиці кілька сотень протестувальників пішли до парламентського комітету із соціальної політики, аби особисто поспілкуватися із законотворцями, але поки до них не вийшли. В усьому світі прийнято, що вагітних жінок вони мають особливий статус захисту. Да? То в цьому законі про працю, власне кажучи, там їх обмежують в цих правах. Це стосовно, у нас були зауваження стосовно контрактних зобов'язань з працівником. Це вирішення колективних спорів, у нас були зауваження цього законопроекту. Також по оплаті праці. 14.15 – корумповані посадовці. Виводили у тінь понад 500 мільйонів гривень щомісяця. Служба безпеки країни викрила та зупинила діяльність новопризначених посадовців Державної податкової служби, які виводили гроші у тінь. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Податківці у змові з власниками IT-підприємства обійшли програми забезпечення Державної податкової служби і за допомогою фіктивних фірм щомісяця виводили гроші. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Наразі тривають слідчі дії. 15.25 – фінансова допомога. Британія виділить Україні понад 4,6 мільйона євро на підтримку медичної реформи. Про це повідомили у британському посольстві. Гроші Україні повинні перевести до березня 2021 року, як заявила послиня Британії в Україні Мелінда Сімонс під час візиту до Центру первинної допомоги у Києві. Лондон профінансує проєкт, створений для допомоги з побудови прозорої медичної системи. 15.30 – спортивні успіхи. Медальний дубль на третіх зимових юнацьких олімпійських іграх у Лозанні, що у Швейцарії. Сьогодні представники хокею 3×3, де команди складаються зі спортсменів різних країн. Українці Володимир Трошкін і Денис Пасько принесли державі золоту і срібну олімпійські медалі. Про це повідомляє прес-служба Національного олімпійського комітету України. Треті юнацькі олімпійські ігри відбуваються з 9 до 22 січня і зібрали 1880 спортивців з різних куточків планети. На престижному старті Україну представляє 39 спортсменів у 12 із 16 можливих зимових дисциплін.
16.20 – затримання хабарника. Вимагав 5 тисяч доларів. Слідчі Державного бюро розслідувань затримали на хабарі керівника оздоровчо-профілактичного центру «Мрія» Державного космічного агентства. Про це повідомляє прес-служба ДБР. За попередньою інформацією, керівник центру вимагав від підприємця грошей за укладення договору оренди 9 літніх будиночків на 49 років та подальшу їхню приватизацію разом із земельними ділянками вказаного центру. Слідчі ДБР затримали посадовця під час одержання першої частини хабара – 3 тисячі доларів. Наразі проводять обшуки службового кабінету посадовця та розв'язують питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. 17.40 – військові навчання. Україна і НАТО остаточно домовилися провести спільні навчання щодо захисту інфраструктури в Чорноморському регіоні «Незламна стійкість-2020» в Одесі. Про це повідомляє прес-служба Кабінету міністрів. Відповідний документ 15 січня у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі підписали віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Дмитро Кулеба та заступниця генсека НАТО з політичних питань і політики безпеки послання Беттіна Кадембах. Усього в навчаннях планують участь понад 200 фахівців. За їхніми результатами Вища морська школа США представить детальний аналіз і рекомендації на початку 2021 року. Ось такими були ключові події сьогоднішнього дня. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Цінуйте свій час та себе. А інформаційний вечір на четвертому триває. Далі час новин. Михайло, тобі слово. Дякую, Аня. У найближчі 10 хвилин